тож будете далі продовжити плескати, плескати, бо зараз на нашій сцені завітають до нас поважні гості з Лінківщини, Польща, село Команча. Команча, Команча. Це є наша перша Лінківська республіка. Може, серед тих, хто буде виступати, є діти або внуки наших керівників, які не побоялися в той час, дійсно об'явили сюди нашу Лінківську республіку. Запрошаємо Лінківський ансамбль «Лен-Ми». Керівник Володимир Копилець, ваші облески. Лінківський ансамбль фактичної пісні запрезентує старовинні пісні із Команчі. Зустрічайте, бо не хочуть походити. Thank you.
на тім кулечку, а тепер нам співали «Кокрішка». Наші друзі, наші друзі на Київській. Керівник Володимир